Євробачення 2009 Олександра Рибака зустрічали удома наче справжнього короля. А в аеропорту норвезької столиці Осло зібралося близько 5000 людей, які прагнули висловити співакові захоплення та радість. Але у натовпі Саша відчайдушно шукав очима лише одну дівчину. Ту, котрій він присвятив свій тріумф і пісню «Казка». Та даремно. Перше кохання хлопця, 21-річна скрипалька на ім'я Інгрід, до аеропорту не прийшла. Вона навіть не зателефонувала, щоб привітати. Для Олександра це було перше розчарування у коханні. Та, на жаль, не останнє. Мені грустно було, мені навіть серце грустно було. І я все время думав, чому я не можу її забути? Чому всі інші забувають своїх, ну, як це, екс-герлфрендс, а я ні. Симпатична білявка полонила Сашкове серце 5 років тому. Вони разом навчались у музичному інституті. Романтичні стосунки тривали всього рік, а потім пара розлучилася з ініціативи Інгрід. Сьогодні дівчина заручена з іншим та готується до весілля. Сашко ж дізнався про це ледь не останнім. Вони кілька років не бачилися. І рибак наївно сподівався, що неодмінно знову буде разом із коханою. І щоб розчулити Інгрід, підготував подарунок, який і прославив його на весь світ. Присвятив дівчині свою пісню «Казка». Прошле літо я путешествував в горах в Норвегії. І на самій високій горі, там я чуть-чуть устав від ходьби. Так що я скрипку витащив і став грати мелодію. Воно дуже подобалось мені. И вот стал сочинять уже текст, уже стал петь. И мне очень понравилась песня. Тогда я подумал, что может быть еще с танцорами хорошо было бы показать. Это же, потому что это же история про первую любовь. И тогда уже хотел, чтобы все знали про это. Пісню про перше кохання «Казка» назвали найбільш проникливою сповіддю останнього Євробачення. А Олександра Рибака – найромантичнішим героєм сучасності. На місці його коханої зараз мріють опинитися сотні тисяч дівчат по всій Європі. І лише та, кому усе це було присвячене, залишилася байдужа. Навіть більше. Уникала будь-яких зустрічей і розмов з Олександром. Ну, вона висказувала всім, тільки не мені. Вона, ну, всім газетам, всім телеканалам. Про те, що Інгрід не сподобалася його пісня, Сашко дізнався з газет. Хлопець читав і не вірив, що кохана вже давно його забула та збирається заміж за іншого. А вона наче навмисно говорила про це у кожному своєму інтерв'ю, залюбки позуючи перед фото і телекамерами. Очевидно, несподівана популярність припала Інгрід до вподоби. Кращого способу засвітитися годі й шукати. Вона хоче кар'єру зараз і вважає, що це дуже хороший спосіб. Та попри таку поведінку обраниці, рибак був засліплений коханням і все їй пробачав. Аж доки дівчина не завдала останнього, нищівного удару по його почуттях. Продала ЗМІ усі фотографії, де вони з Сашком разом. Пам'ять про їхнє перше кохання Інгрід оцінила у 20 тисяч доларів. То була остаточна зрада, яка нарешті відкрила хлопцеві очі на підступну дівчину. Він зарікся поновлювати будь-які стосунки з нею. Вона зараз дуже змінилась, я хочу просто... Я хочу, чтобы у меня остались самые последние воспоминания этой любви. Нині Олександрове серце вільне. А неймовірні побоювання, що хіт «Казка» обов'язково повертатиме його до спогадів про перше кохання, відповідає так. Чесно слово сказати, моя пісня не обов'язково про іменно ту дівчинку, так, як вона зараз. Така, як вона зараз. Больше о ситуации, когда первый раз в жизни влюблен.